добробуту кожній родині та кожній людині. Сміливих мрій, розважливих дій та багато радісних подій. Щоб кожна дитина була обігріта сердечним теплом та людською ласкою. Комфорту та краси в житті кожної родини. Бажаю черпати радість із чистих джерел культурної спадщини нашого рідного краю. Нехай квітнуть у громаді молоді таланти. З Новим роком! Бажаємо спорт любити. Та й здоров'я не губити. Процвітання в громаді, соціального, економічного, а людям особистого розвитку. У наступному році бажаю вам комфорту в побуті, тепла в оселях і сонячного настрою в душі. Слава Україні! Героям слава! Бажаю громаді безпеки і порядку, а кожній родині здоров'я і достатку. Усім освітянам бажаю впевнено нести світло у життя і душі діточок, наших маленьких зірочок. Креативних ідей, цікавих проєктів, спільних дій та розквіту нашій прекрасній громаді. Міцного здоров'я вам та вашим родинам. З Новим роком! Яскравого майбутнього нашій потужній і дружній громаді. Громада, з Новим роком! Бажаємо щастя, здоров'я, успіхів, бажання жити, творити та бути завжди щасливі на нашій території. З Новим роком та Різдвом Христовим!